Силовики Буковини запевнили мітингувальників, що жодного чернівецького правоохоронця в Києві немає. Всі працівники силових структур знаходяться в місті. Співробітники нашого управління не брали, не беруть і не будуть брати участі в акціях, які мають кровопролиття і, можливо, якісь вказівки, які протиречать чинному законодавству. Наших співробітників сьогодні і до сьогоднішнього дня не було в Києві. Співробітники Альфи наші не були задіяні, наразі знаходяться в управлінні і не будуть задіяні у якихось акціях, які б були спрямовані проти мирного населення. Всі працівники міліції знаходяться на території області. Жоден працівник міліції зараз не знаходиться в Києві, в тому числі і спецпідрозділ «Беркут». Все озброєння, яке було з ними в Києві, залишилось там. На сьогоднішній день ні захисних шоломів, ні щитів, ні зброї у них немає. Той же час, запевняє начальник МВС України в Чернівецькій області Олександр Демидов, щодня до їхньої чергової частини надходять більше 200 заяв про скоєння правопорушень. Але зараз за спокій в області відповідають не лише міліціонери, але й представники правого сектору. Правий сектор Буковини зараз займається організацією дотримання законності і забезпеченням правопорядку теж на територіях Буковини. Ну і відповідно організовано зараз патрулювання вулиць, а також території області.